Нападник, вочевидь, знав про відеоспостереження. Відтак ховав своє обличчя під медичною маскою. Діяв блискавично, залітав до аптеки, погрожував провізорам пістолетом, вигрібав гроші з каси та кидався навтьоки. На те, щоб очистити аптеку, вистачало хвилини. Почалася ця серія нападів ще в грудні. Злочинець встиг завітати щонайменше до 8 аптек у 3 різних районах міста. І ось напередодні правоохоронці вирахували нальотчика. Щоправда, як саме, слідство поки не розголошує. Відкрито провадження за статтею «Розбій». Чоловіку світить до 12 років за ґратами. Был задержан 34-летний житель города Харькова, ранее несудимый, у которого при себе находился травматический пистолет, медицинская маска и деньги в сумме 2800 гривен. За период с 9 декабря 2015 года по 22 февраля 2016 года на территории города Харькова было совершено 8 аналогичных разбойных нападений на аптеки.